Конечно. Які саме? Воронина. Ну, это основной такой сериал. Вы по телебаченню, так? Ну, да, военные какие-то телесериалы тоже смотрим. А не виникає бажання скачати в інтернеті побільше серій і швидше подивитися, ніж тут раз? Так, робимо через MacLeod. Да. Багато часу приділяєте серіалам? Ну, якщо почав дивитися, то, звісно, стараюся дивитися повністю. От, буває, що і до утра дивимося. А потім як? Ну, а потім на роботу. А які серіали вам подобаються по жанрах, скажімо там? Воєнні, історичні. Серіали більше любите, ніж фільми повнометражні? Ні, більше все-таки фільми художественні, просто їх мало на цю тематику. Більше все-таки серіалів. А серіали ще «Інтерни», «Кухня» – тут саме такі популярні. А перегляд серіалів для вас – це що? Це просто відпочинок? Так, да, просто абстрагування від всієї суети. Навіть природні відброси. «Холм одного дерева», «Молокососи», якісь молодіжні серіали, які розповідають про щось цікаве. Багато часу ви приділяєте перегляду серіалів? Коли як, коли є час. І, не знаю, години, можливо, декілька годин на тиждень. Так. Вас взагалі можна вважати серіаломаном? Так. Багато вже передивились? Ну, якщо брати до уваги ті серіали, що є взагалі, то ні, але так, то ну, найвідоміші серіали, то так. А вас можна вважати серіаломаном? Да. Які ви дивитесь серіали? Ну, ті ж самі, мабуть, бо ми їх дивимося разом. А що у вас у серіалах цікавить? Сюжет. Просто чи є життя? Чи ви для себе вчерпаєте щось в серіалі? Ну, для себе, мабуть. А можете поділитися з нами якісь такими, ну, чи коронними фразами, чи, можливо, ситуаціями? Ні. Не можна, так? Ні. А у вас перегляд серіалу – то якийсь особливий ритуал? Ви, скажімо, купуєте печиво чи морозиво, сідаєте чи лежачи? Ну, так. Да. Багато їжі купляємо і, можливо, можемо навіть на цілий день сісти і дивитися серіал. Можемо? Дивлюся і про кохання, і про детективи, всякі люблю. Я взагалі приїхала з Росії і там, що в вас, що в нас, я дивлюся і все. Один і теж той же інформаційний продукт? Да, інформація в нас однакова. Не фільми інформація не однакова, а фільми всі, вважай, однакові. А подібні що серіали, так? Подібні. Так же оце «Віко», це в нас була великолепний «Віка», тут він якось називається. «Величне століття». А, «Величне століття», «Сила», оці, всі, то все підряд, як є коли. То ви передивляєтесь чи продовжуєте дивитись тільки з іншими героями? З іншими героями, так. Да. Продовжую дивитися. Багато часу приділяєте перегляду? Зараз ні. У нас багато роботи вдома, в городі. Тільки так, як свободно. Як відпочинок, да, серіал у вас? Як відпочинок, так. Да. Поки жарко, дивимося серіали. Ой, як прохолодно. Я тут ще від доньки не смотрела. Мені не нравився цей фільм. А які вам подобаються серіали? Які серіали? Історичні. Це, наприклад, ви з нас. Ну, я смотрела, наприклад, Роксолану турецькую. Вот она мне понравилась. Этот. А когда ставили нашу українцю, мне не очень понравилось. Ви не пропускаєте серіал, серію, якщо уже почали дивитися? Тобто полишаєте всі справи, сідаєте до телевізора? Ну, так, да, це діла другий раз оставляю, сижу, смотрю. Ну, а другий раз я на роботі не смотрю. Ну, а дуже вас серіали взагалі затягують? Ні, не дуже. Тобто ви не серіаломанка? Ні. А які дивитесь? А я «Великолепний вік» смотрел как-то, да. По телевізору дивитесь? Ну, по телевізору, да. А вас не затягує до такої міри, що ви скачуєте і дивитесь ні, безперервно? Ні, я не сумасшедший. Вас не можна вважати серіаломаном? Ні, не за. А чому «Великолепне століття» почали дивитися? Ну, не знаю, історія там така інтересна просто. Ви самі дивитесь чи з кимось? Ні, з супругою. Ага. А у вас є якісь особливі ритуали, не знаю, там їжу біля себе ставити, чи якісь там напої, чи чай? Чай купа пить, да.
Є таке. Є, звісно. А вам взагалі от серіали чим подобаються? Це хороший спосіб там відпочити чи там пізнати щось? Та я навіть не знаю, просто время убить, наверное. Mm-hmm.